Масштабна пожежа ледь не знищила два будинки. Займання трапилося на приватній території у селі Жирівське Жидачівського району. Пожежників повідомили, що загорілося сіно. Прибувши на місце, рятувальникам вдалося не допустити поширення вогню на два прилегли будинки. Приблизно за 40 хвилин займання вдалося повністю ліквідувати. Відомо, що внаслідок події ніхто не постраждав, але вогнем було знищено одну тонну сіна. Наразі обставини події з'ясовують експерти.